Християнство завжди було головною мішенню сатани. Він завжди буде старатися представляти свою брехню стриману під виглядом любові. Також він буде намагатися контролювати розум моїх дітей, використовуючи давні поганські практики, розроблені для звільнення його від так званих стресів сучасного життя. Остерігайтеся тих, хто піддається на такі практики і які стверджують, що завдяки медитації приводять свій психічний стан у фазу підсвідомості. Якщо лише дозволити своєму розуму бути контрольованим у такий спосіб, сатана і його демони зможуть увійти у вас так тихо, що не здасте собі з цього справи. Таким спокійним буде цей перехід. Ваш люблячий Спаситель Ісус Христос. 15 травня 2011 року Божого. Поганство процвітає і підтримується захоплення окультизмом. Щоб через світ розваг це вплинуло на молоді душі. Ваш Ісус. Четвер, 16 серпня 2012 року Божого. 3.15. Ідолопоклонство, любов до відомих людей, фальшивих богів і демонстрація об'єктів поганського поклоніння темною хмарою зійшли на всіх, які з пристрастю віддаються цій гонитві. Коли ви заграєте з тими фальшивими ідолами, ви граєтеся з демонами пекла. Ніколи не вірте, що ці поганські практики є нешкідливі. Бо це не так. Ваш Ісус. 22 лютого 2013 року Божого. Поганство розвивається дуже швидко і сприймається як нова популярна культура, як альтернатива до віри в єдиного правдивого Бога. Ваші поганські практики приведуть вас до пекла. Ваш атеїзм відокремить вас від мене. Тільки покаяння може вас врятувати. Вибір лише за вами. Ваш Ісус. 3 червня 2013 року Божого. Коли Люцифер виявив непокору моєму отцю, причиною його падіння була гординя. Гординя і егоїзм, де все інше стає другорядним, призведуть до остаточного падіння людського роду. Непокора Богові шаленіє у цей час. Так мало уваги приділяється його заповідям, а це означає, що людина буде порушувати кожну з 10 заповідей. Коли перша заповідь буде порушена моєю церквою на землі, останнім бастіоном мого Отця для його дітей, тоді світ стане свідком найгіршого покарання з часів потопу. Як тільки поганство захопить мою церкву, це ознаменує останню главу.
ваш Ісус. 24 травня 2014 року Божого. Я закликаю зараз тих, які вірять в мене, Бога Отця, відректися від фальшивих богів, ідолів, хибних лжевчень, ворожок та New Age доктрин, бо вони нічого не варті. Ваш улюблений Небесний Отець, Бог Всевишній. 2 березня 2012 року Божого. Запам'ятайте одну заключну науку. Маскуйте собі свої поганські практики так сильно, як хочете, щоб це виглядало так, ніби ви складаєте шану божественному світлу неба. Але це буде брехнею. Єдине божественне царство любові, яке існує поза межами цієї землі, є небо. Все інше, про що вам сказано, є неправдою. Прошу, пам'ятайте, що любов, правдива любов, може походити тільки від Бога, предвічного Отця, ваш люблячий Спаситель, Ісус Христос. 15 травня 2011 року Божого. Зареєструйтеся за посиланням нижче для участі в глобальному вебінарі «Підйом язичництва в останні часи».